Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Час новин для вас працюють журналісти фактів СІТВ та Вікон СТВ. Одна людина загинула, ще одна поранена. Росіяни під вечір вдарили на Донеччині по селу Новий Комар Волноваського району. За даними обласної прокуратури, по населеному пункту загарбників гатили з артилерії. Один зі снарядів поцілив у приватний будинок. Загинув його 56-річний господар, а дружину забрали з пораненнями до лікарні. Напередодні ж в області через російські обстріли травмовано троє жителів. Найбільших атак зазнала Дружківка. По місту окупанти завдали кілька ракетних ударів, пошкодили будинки і газогін. З воїнами, які нині не лише тримають оборону на Донбасі, але й наступають на ворога, сьогодні зустрівся Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. На Донеччині президент відвідав бійців, які входять до складу оперативно-тактичного групування «Хортиця». А також був на наших позиціях на межі із Запорізькою областю. Разом з командувачем сухопутних військ Олександром Сирським він подякував оборонцям за їхню мужність і відвагу. Також Володимир Зеленський вручив воякам державні нагороди. Перш за все, подякувати вам і подякувати вам за захист нашої держави, суверенітету, наших сімей, дітей, України, нашої рідної України. Хочу вам подякувати, нагородити всіх вас і потиснути руку з великою вдячністю вам, вашим сім'ям, батькам, що ви у нас такі є. Після офіційних урочистостей Володимир Зеленський проїхався містами Донеччини, спілкувався з місцевим населенням та військовими. Почути всіх українських полонених, а також тих, хто зазнав тортур і знущань у російському полоні, закликала українська військова захисниця Азовсталі Валерія Суботіна, яка пережила полон та чоловіка, якої вбили росіяни. Із відвертою промовою, де розповіла про катування, вона виступала в Женеві під час 53-ї сесії Ради ООН з прав людини. Українська делегація сьогодні тут вкотре розповідала правду про злочини Росії. На додатковій сесії, яку присвятили порушенням Росією прав людини, прав жінок, скоєння агресором воєнних злочинів проти людяності. На зустрічі були звільнені українські полонені, рідні тих, хто ще перебуває в полоні, а також дипломати та представники міжнародних організацій. Вони виводили мене з камери пізно ввечері та роздягали. Викручували руки через мої патріотичні татуювання, душили та били. Разом зі своїм керівником погрожували мені зґвалтуванням та вагітністю з метою втримати мене в Росії і їх дитиною. В полоні я не мала зв'язку, я говорила, але ви не чули. Тож говорю тепер, тільки почуйте. На Рівненщині військові регіонального управління Сил тероборони «Захід» проходять інтенсивний вишкіл. Продовж місяця вони опановують вогневу і тактичну підготовку. Саперну справу вчаться робити засідки та надавати домедичну допомогу пораненим. Тренуються багато і наполегливо. Сил ніхто не шкодує, адже бійці розуміють, що краще підготуються тут, то потужнішим буде їхній удар на полі бою. І добре. Силует знизили. Ось бійці відточують свої навички. За легендою, вони виявили ворожі позиції і висуваються групами, аби завдати нищівного удару. Коробочка, стоп, повний вогонь. Розгорнути бойову лінію! Так відпрацьовують наступальні дії, вчаться правильно виконувати завдання та взаємодіяти один з одним. Старайтеся завжди тримати контроль. Ламається лінія, ви починаєте відставати, ви попадаєте, як по-любому попадаєте під ворожий вогонь. Граната! Є розрив! Молодці! Курсантів навчають досвідчені інструктори. У кожного за плечима бойовий досвід, набути як в АТО, так і під час повномасштабного вторгнення. Завжди наступати важче, бо ти відкритий, ти маєш бачити всю обстановку. Має бути дуже чітка координація дій, яка має, кожен має знати свою задачу. Та в реальному бою воїни мусять вміти і рятувати товаришів, тому вчаться надавати першу домедичну допомогу при різних пораненнях. Потерпи трохи. Зараз буде легше. Ми нажимаємо йому коліном. Тут створюється тиск і не підтікає цей кров. Курсант
Десантники рятують умовно пораненого. У цивільному житті працював лікарем та дуже хотів стати бойовим медиком, тому вирішив доєднатися до територіальної оборони і підписав контракт. Каже, хотів бути корисним та допомагати нашим захисникам на фронті. У мене батько сам воєнний, от і так само і брати воєнні, тому я вибрав цей шлях. І плюс я патріот своєї держави, от дуже сильно бажав сюди потрапити. Вишкіл, який триває місяць, дуже інтенсивний. Тут відпрацьовують саперну справу. Група, стой! Постій! Міна! І вчаться робити засідки. Підрив. І по цій команді в нас відкривається нищівний вогонь. Вогонь в нас іде рівно хвилину. Більшість тих курсантів до Великої війни не мали військового досвіду, тож тут опановують все, що повинен вміти стрілець-піхотинець територіальної оборони. Серед них і Роман з Бердянська, який до вторгнення працював у сфері логістики. Та щойно окупанти зайшли на нашу землю, вирішив її захищати. Вважаю, що кожен мужчина повинен захищати свою країну, свою сім'ю. І треба боротися з ними, щоб ми, наші діти жили спокійно. Тому, аби бійці були ефективними на полі бою, навчальну програму розробили згідно сучасних умов війни. Відпрацювання тактики штурмових груп, малих штурмових груп, тактика дій в місті. От. Ми на це приділяємо багато уваги. А психолог вчить бійців довіряти один одному та долати страх в умовах реальних бойових дій. Ось одна з таких вправ, яку виконують із заплющеними очима. Чекай, не спіши. Після закінчення курсу навчань бійці отримують спеціальний сертифікат, а тоді зі своїми підрозділами виконуватимуть бойові завдання. Військові кажуть, чим більше тренуватися, тим ефективніша боротьба з російськими окупантами. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, «Факти», ICTV, «Єдині новини». Після майже 5 років розслідування суд виніс вердикт замовникам та організаторам нападу на херсонську активістку Катерину Гандзюк. 10 років за ґратами тепер проведуть екс-голова Херсонської облради Владислав Мангер та колишній помічник депутата облради Олексій Левін. Це максимально можлива міра покарання за цією статтею. Крім того, обвинувачені мають сплатити 15 мільйонів гривень за моральну шкоду батькам та чоловіку Катерини. Нагадаю, влітку 2018 року херсонську активістку та тодішню радницю міського голови Катерину Гандзюк облили кислотою. 40% тіла жінки було уражено опіками, і через кілька місяців вона померла у лікарні. Уже в 2019-му 5 виконавців засудили до різних термінів ув'язнення. Суд над замовниками та організаторами тривав до сьогодні. Адже Олексій Левін та Владислав Мангер, який обіймав посаду голови Херсонської облради аж до 2020 року, заперечували свою провину. Під час досудового розслідування, так і судового розгляду виникало багато питань, в тому числі і щодо тиску на свідків, і щодо вмовлянь свідків відмовитись від дачі показань. І навіть були спроби підкупу. Але ми ж все-таки довели цю справу до кінця і отримали обвинувальний вирок, який є втіленням справедливості. Нарешті потерпілі будуть, можливо, відчувати менший біль, враховуючи те, що зловмисники, які вчинили цей злочин, всі зловмисники, були покарані. У Росії вигадали черговий фейк щодо Києво-Печерської лаври. Про нібито вивезення із заповідника цінностей до Європи, включно з мощами святих і з лаврських печер. Пропагандисти брешуть, що це домовленість між Києвом і ЮНЕСКО. Мовляв, цінності передадуть музеям Італії, Франції, Німеччини та Ватикану. Хворобливі заяви росіян прокоментував міністр культури Олександр Ткаченко. Наголосив, жодна сакральна цінність не покине територію України, а все викрадене Росії доведеться повернути. Також Ткаченко розповів про перші 3 місяці роботи головної святині України після нарешті вигнання звідти Московської церкви. За цей час перевірили і повернули на баланс заповідника 74 об'єкти Нижньої Лаври. Поновили роботу та доступ відвідувачів до Великої Лаврської дзвіниці. Затвердили порядок надання доступу до Успенського собору і трапезної церкви для відспівування загиблих захисників України. Крім цього, вже працює онлайн-система продажу квитків для відвідувачів. Російський диктатор наважився на виступ після недоповстання ПВК «Вагнер». Спікер Путіна Пісков наголошував, що ця заява кардинально змінить історію агресорки Росії. Однак у своєму 5-хвилинному зверненні терорист Путін не спромігся сказати нічого нового. Передбачувано у повстанні бойовиків, він звинуватив Захід, каже, ті, хто стоїть за цим, прагнули, аби солдати Росії вбивали один одного. Найманих вагнерівців Путін вибачає, пропонує йти служити в Міністерство оборони Росії. Нагадаю, що
Російські пропагандисти оголосили терміновий вечірній виступ Путіна та Лукашенка. Останньої миті промову білоруського диктатора скасував. Харків без лободи. 16-річна Дарина Вдовенко влаштувала акцію протесту на концерті співачки, яка з 2014 року продовжувала виступати в Росії. Напередодні Світлана Лобода надавала концерт у Харкові у саду Шевченка, і дівчинка прийшла туди з власноруч намальованим плакатом. Співачка публічно називала її завербованою і спитала, хто дав їй гроші. Із юною протестувальницею зустрілась наша Тетяна Доцяк. На зустрічі з нами 16-річна Дарина Вдовенко, харківська школярка, яку від учора знає уся країна, приходить у худі з написом «Харків залізобетон». Позвонив військовий і сказав, що дуже вдячний, що хоче, ну, зробити подарунок. Дарині телефонують з усієї країни. Письменники, співаки, актори дякують за її вчинок, шлють подарунки. Такої реакції вона не очікувала, бо ще вчора, коли стояла з плакатом «Харків без лободи», проти натовпу фанів співачки було страшно. Було страшно. У мене ноги трусилися, руки трусилися. Про концерт біля харківського зоопарку Світлана Лобода сповістила в інстаграмі напередодні. Дарина пішла туди теж, але не слухати пісень, бо знає, з 14-го року Лобода гастролює в РФ. У олігархів російських виступи, то вона дуже довго час варилася в російському шоу-бізнесі. І це і до 20-21 року це плинуло. Я не думаю, що це треба так легко пробачати. Дарину зрозуміють ті, хто пам'ятає, як Лобода отримувала престижні російські нагороди, виступала на провідних концертах Росії, на багатьох новорічних вогниках після виступу диктатора Путіна. Це було і 1 січня 2022-го. До Великої війни залишалось менше 2 місяців. З новим 2022 годом. А коли російська армія пішла повномасштабною війною, Лобода мовчала і стала патріоткою, коли Україна почала перемагати. Після повномасштабного вторгнення було те відео, про яке всі знають, там, де вона заплакана, каже, що не казала, хто на кого напав, що трапилося, що ми нічого не можемо зробити, що ми маленькі люди. І це жах. Коли Дарина розгорнула плакат «Харків без лободи», більше було тих, кому це не подобалося. Охоронці погрожували порвати плакат і просили припинити акцію протесту. Потім з'явилася Світлана Лобода. Підійшовши до дівчини в притул, публічно в мікрофон принизила дівчину. Моя хороша, ну що тобі прислав? Ну хто тобі дав гроші? Є люди завербовані, бачите, навіть звертатися немає сенсу. А як було видно на відео, обняла там і за голову, і за волосся, за спину. І неприємно стало. Зверхність Лободи обурила українців. Соцмережі вибухнули гнівом на адресу співачки, а дівчинку називали хороброю. Ницість всі, хто проковтнув, теж. Дівчинка з плакатом «Такі, як ти, наше світло». Дарину підтримали відомі митці, громадські активісти, журналісти, військові. Серед них і письменник Руслан Горовий. Доросла людина, співачка, да, яка доросла, відповідає за свої вчинки, вона фактично булить на очах інших людей дитину. І немає жодної реакції. Якісь смішки, якісь там дорослі дядьки з гітарами сидять і сприймають, вроді це все нормально. Психологиня Тетяна Балан теж вважає поведінку Лободи неприпустимою. Люди, які вдаються до булінгу і принижують, вони часто хочуть продемонструвати свій статус, як ця робила співачка. Дарина, вона молодець, тому що вона поводила себе дуже стійко. Маму дівчинки, вчительку української мови, вчинок співачки теж обурив. А от чи подавати до суду за публічне цькування підлітка, ще не визначилася. З Дариною Світлана Лобода після інциденту не зв'язувалася, але в інстаграм написала, що пишається її вчинком. Дівчинка, яка простояла увесь час з плакатом «Харків без лободи, я пишаюся тобою. Ти маєш право на свою думку, я поважаю це, бо теж добре знаю, що таке іти проти течії». Та реакція користувачів змусила співачку закрити коментарі. Фактом Лобода заявила, помилилася, коли назвала протест Дарини проплаченим. Той час, той момент, я була дуже схвильована і на емоціях. Я розумію, що
До мене дуже багато питань з приводу мого минулого. Сьогодні я стараюся бути корисною. Я намагаюся бути в країні, яку я дуже люблю. Дарина не тримає зла на співачку, але вдячна всім за підтримку. Особливо перехожому Денису, який побачив її на концерті і стояв поруч до його завершення. Я дуже дякую цьому хлопцеві. От просто величезне. Дякую. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти СІТВ, Єдині новини. Більше новин за 15 хвилин. Залишайтеся з нами.